Не тільки озориком можуть бути, а ти трояки, а? Афродита! Мой родный, мой любимый хлопчик, коли вусны мои клянут тебе, сердце благословляє. Горе ти моя луковая, як же тобі скончить гэтую школу? Як по мне, то ён просто ідыёт. Що в його болить? Що болить? І волоси болять. Прошу прийти у школу. Вайме споткання призначає. Ён любіў цябе нават болей за мяне. На Ксані і Арахві. А чий ти син? Я сын моей бабули или Койл района. А я ще. Что? Ай, що Все, тут кого-то. Боже. Ну у каго ты закаханая? Хто ж буде колихати свого сина, як не я?